Впевнена перемога. Цими вихідними франківський «Ураган» зіграв свій перший домашній поєдинок у новому сезоні. У рамках другого туру екстраліги підопічні Максима Павленка обіграли столичний клуб «Скайап Футзал». Дракони відкрили рахунок практично на екваторі першого тайму. Влучним ударом вразити ворота суперників вдалося Станіславу Моспану. А вже на 14-й хвилині зустрічі перевагу господарів подвоїв Михайло Грицина. На перерву команди пішли із рахунком 2-0. Не збавляв обертів «Ураган» і у другому таймі. Буквально на перших секундах відзначився Ігор Корсун. Ще один гол до свого активу на 29-й хвилині записав Артем Фаренюк. А потім капітан франківців оформив дубль. А от киянам жодного м'яча забити так і не вдалося. Ну, нам вдалося десь хвилин 6 грати проти ворогу. Далі нічого не вдалося. Все. Будемо працювати. Ви правильно сказали, у нас перший сезон. Поки дуже важко. Тому що екстраліга – це зовсім інший рівень для багатьох наших гравців. І треба переформуватись і виглядати сильнішим, ніж сьогодні ми були. От. Ну, будемо працювати далі. Попри те, що матч завершився із розгромним рахунком 5-0 на користь драконів, поєдинок, кажуть у тренерському штабі, видався нелегким і для франківців. Тож працюватимуть над тим, аби показати максимально високий рівень у майбутніх матчах. Добре, що ми все ж таки реалізували ті моменти, які створили в першому таймі, тому що проти нас грала команда, в складі якої багато досвідчених гравців і можуть реалізувати навіть з півмоменту, перетворити будь-який момент на гол. Тому розслаблятись ні в якому разі не варто було. За рахунку 3-0 стало трошки і легше, і вже менше було помилок, і довели матч, вважаю, що все ж таки до логічної перемоги, тому що моментів створило предостатньо, ще будемо працювати над реалізацією, тому що на тренуваннях багато що виходить, в грі ще ні. Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє вже цієї п'ятниці. Дракони вирушать у гості до столичної команди «Аврора Класт». Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.